национальный гимн крымско-татарского народа. То есть мы его записали с военным ансамблем, с национальной капеллой «Думка». Сделали на это все клип. По факту это первый такой клип, особенно такого рода, такого масштаба. Впервые в истории, когда исполняет именно военный оркестр, да, военный ансамбль, военный хор и национальная капелла «Думка», гимн крымских татар. Мы хотели именно донести, что крымские татары, они принимают большое участие, да, в войне и вообще в развитии Украины на всех уровнях, да, начиная от солдата до министра, от преподавателя до хирурга и так далее. И в нашем клипе участвовали как раз такие люди, которые реально являются хирургом, имамом мечети, офіціантом і так далі. Все, що загалом відбувається на самому майданчику в кадрі, це така імпровізація. Тобто чітко прописаного плану, його зазвичай нема. Це можна було б сприйняти як якийсь недолік планування, але Ісмаїл з цього зробив якусь таку перевагу і фішечку, те, що всі кадри, вони живі, і вони на тій первинній емоції, яку ми самі відчули, знаходячись в моменті, да, ми її переносимо в кадр. А зараз ми зробимо це, а потім це, і воно виходить навіть краще, ніж ми могли очікувати. Це ще одна фішка Ісмаїла. Він хоче долучати і долучає людей просто з народу. Навіть знімаючи гімн, да, про що це? Про людей. Через обличчя звичайних людей, які мають різні професії, ми хотіли передати саме душу кримсько-татарської культури. Якщо ми візьмемо пані, да, яка готує чебуреки, і вона це робить, це, знаєте, як спогади з дитинства, коли я приїжджала до своєї бабусі, вона обов'язково мала нагодувати, приготувати щось. І я більше ніж впевнена, ті, хто дивиться ці відео, вони відчули ту емоцію, яку відчували ми, коли знімали, бо навіть після того, як зйомка на цій локації закінчилась, ця пані нажарила нам ці чебуреки, всю команду посадила за стіл, це лишилось за кадром, але це те, що ідентифікує нас як народ. Ця близькість, вона каже: сідайте, поїжте, і потім я вас відпущу. Я розумію, що у вас там щільний графік, але ви маєте поїсти. От воєнних получили фидбэк, благодарности и так далее. Особенно, конечно, мне приятно, когда военные пишут, потому что военным действительно это сильно, их это и мотивирует в какой-то степени, и в целом они чувствуют поддержку. Это, наверное, основная причина, по которой я все это делаю. А многие, кстати, украинцы писали, что мы как-то даже не обращали внимания на то, да, насколько много крымских татар на разных уровнях участвуют в развитии нашей страны. И в Крыму его очень тоже отметили. Благодарили, говорили, что это сильная для них поддержка. И зная, что в Крыму сейчас максимально все, скажем так, крымско-татарское внегласно запрещают и де-факто запрещают, то когда здесь мы можем, да, их поддержать и сделать то, что там запрещается, конечно, для них это важно, для тех, кто в Крыму. Если честно, оно, в принципе, было, особенно в мое детство, это было не распространено. Я вообще про гимн крымских татар узнал в школе на уроке крымско-татарского языка, когда нам рассказывали, что вообще-то у нас есть гимн, да, и его слова, и нужно его знать. Все мы знаем историю крымских татар, да, их становление, их постійне это выборивание, да, своих прав, возможности жить на своей земле и развиваться, и развивать свою культуру, свой язык. Поэтому гимн — это такая же история у него. Меня немного поразило в тексте то, о чем я никогда не задумывался. Но Манчели Биджихан, он такой месседж, такую мысль заложил. Если ты не знаешь, да, свой народ, то будь ты хоть ханом,
это все бессмысленно. Мы часто знаем даже и в современной истории, когда люди, да, становясь там, не знаю, условно, президентом или имеющие какую-то власть, они абсолютно на народ хотели как бы, ну, чихать, да, и им не интересно, что там происходит, они заинтересованы исключительно своей жизнью и как они могут использовать, да, свое положение, чтобы улучшить свою жизнь. А тут говорится, что твоя должность условно ничего не стоит, если ты да, не знаешь о своем народе, ничего не знаешь свой народ, не знаешь его боль. А вот там пишется, что там, если ты не вытираешь ему слезы, то какой ты правитель? Если ти не витираєш сльози свого народу, своєму народу. Одна моя згадка з дитинства – це ми з бабусею, з дідусем, коли я була ще зовсім маленька, їздили на День міста Хутлах. Такі дні міста організовували багато міст, де свого часу, з яких були виселені кримські татари. Там, да? І це був такий привід зустрітись, бо мало хто поселився там, звідки їх було виселено. Да? Всі були розкидані, але це був такий привід для того, щоб зустрітись з людьми, з якими ти там колись жив, там десь бачився. І ось на таких заходах завжди звучав кримськотатарський гімн. Ну, його коли слухаєш, прямо ж такі мурашки по шкірі. Ну, він сам несе таку дуже, ну, на мій погляд, таку войовничу, сильну, незламну енергетику. От, і коли його чуєш, ну, прям так, ну, не знаю, мене прям бере гордість, бо це дуже сильні слова.